Помер акумулятор у BMW i3 2017 року. Дивимось симптоми. Безключовий доступ не працює. Вона не відчиняється. Пробуємо ключем. Відкрилася. Ну і пробуємо її запустити. В цей раз вона включилась, але видає помилку. Ну і звісно, мова йде не про великий 400-вольтовий акумулятор, а про 12-вольтову батарею. А вона в електромобілі не менш важлива, ніж 400-вольтова тягова батарея. Цей раз вона увімкнулася, але як бачите, вже фішка з безключовим доступом не працює. Так само зараз не працює в мене автономний клімат-контроль. Я не можу залишити машину і включити автономний клімат, або запустити цей клімат з дистанційного керування. Також не працює зарядка по графіку, тому що до моменту, коли настає 11 вечора, просто автомобіль не має сили, щоб увімкнути релешку. В такі моменти тут ще буває помилка, неможлива зарядка. Ну і вже було таке, що машина зовсім в принципі не включилася. Постояла вона ще годинку, двері вже відкрилися, бо під час їзди вона трошки підзарядилася. Вмикаємо. Зараз 1:30 ночі і дивимося, що з машиною. Дивимось, не відповідає. Відкриваємо ключиком. Здається, цілий день їзди і вона змогла трошечки ожити. Подивимося, що буде вранці. Зараз 14:30, за ніч автомобіль зарядився. Пробуємо відкрити і вона не відкривається. Так, відкрилася. А ось автоматичний клімат не спрацював і тут саме пекло. Зараз намагаюся включити машину і вона включилась. Не вмикається автоматичний клімат-контроль автономний. Треба було одразу засняти всі симптоми, але так навіть цікавіше. Зараз я буду просто на ній їздити і дивитись, як і коли вона помре. І наразі автомобіль мене обмежує тільки автономним клімат-контролем, що з пульта, що через салон, та обмежує ще після простою цим зручним доступом, безключовим доступом, саме дверцят, як це правильно називається. Перше пробуємо відкрити багажник безключовим. Він відкрився. Вибігає кіт. Як бачите, я зараз за кермом Nissan Leaf, тому що в мене не зарядилася BMW. Зараз уже четвер, а акумулятор я купив в п'ятницю. Тоді, коли з четверга на п'ятницю в мене були проблеми, я також не зміг увімкнути автомобіль і зарядитися. І вже для вас цілий тиждень не можу зловити знову цю помилку. Виходить, що для мене це мінус, але для власників автомобіля BMW i3 це великий плюс. Тому що, як бачите, я вже тиждень катаюсь і із обмежень я не маю таймеру на зарядку, тому що машина просто не прокидається о 23-й, коли потрібно вже її заряджати. Також, як я вже казав, немає дистанційного клімат-контролю та зручного безключового доступу саме до дверей. В машині він працює і все норм. Отже, для вас буду і надалі ловити, щоб вона не могла включитися і як це все виглядає. Хоч зараз уже 23-я, машина не заряджається і подивимось, як це буде виглядати, бо так показує енергомір. Підходжу до машини і дійсно все темне. Нічого не світиться. Ось тут темне. В самій машині темно. І вона не відкривається. Беремо ключ. Дивіться, як повільно. О, і тут вона вимкнулася. Дивіться, тільки після того, як я її відкрив, пішла зарядка. І тепер запрацювало таке дивне обмеження. Ну ось нарешті хоча б помилку зловив. Але за 1,5 тижні вона ні разу не дала мені можливості показати, як вона не може включитися. А бензинова чи дизельна машина так зможе тримати на розрядженому акумуляторі просто і вмикатися 1,5 вже тижня? Як я помітив по руху дзеркал, які розкладаються, першу половину вона ще їде на своєму акумуляторі, потім вона під'єднує вже нормальний великий акумулятор і може вже, і швидше відбувається це розкладання.
І, до речі, коли вона вже не могла включитися, вона навіть світло в салоні не вмикала, економила оці 12-вольтові потуги. Все ще спробую спіймати момент, щоб вона не включилася. Тут у нас кіт і перевіряємо знову. Повільно і стало швидше. І помилки знову нема. Автомобіль без проблем запустився. Ось і під'їхала нова проблема. Я впевнений, що це абсолютно повністю із-за нашого акумулятора. Все, я не можу нічого увімкнути. А може це просто зламалася ця штука, але я в це не вірю. Зізнаюся, попереживав я за цієї проблеми знатно, але пройшло там буквально 10 хвилин, я повернувся до автомобіля і він вімкнувся без всіляких проблем. В діалозі із сервісом мені сказали, що я зробив дуже погану штуку і чекати ось такої помилки це недобре і не дуже корисно для автомобіля. І так як кожен блок має свою пам'ять, свій процесор і по-своєму розумний, не будемо мучити, бо ці блоки дуже не люблять падіння напруги, особливо якщо ця напруга буде менше, ніж 9 вольт. Ну і навіть коли вона вже не могла їхати, вона все одно пару хвилин і поїхала, як усі ці 2 тижні, які я намагаюся вам показати всі ці помилки і як вона не стартане. Ця місія виконана, тому я з чистою совістю можу стати і міняти акумулятор. Знайшов ще одну дивну і цікаву штуку із акумулятора. Подивіться, вже скільки? 24 хвилини і зависла зарядка швидка на 21%. Додаток пише, що зарядка йде, а тут все потухло і не горить. Спробую я відкрити машину, і вона не відкривається. Тобто акумулятор виключився і не дає йому нічого робити. Відмикаємо. І дивимося, що буде далі. Ось, і одразу дає помилку. Тобто без справного акумулятора ви не зможете зарядитись. Найцікавіше те, що машина перед тим, як вимкнути порт, навіть не попередила зарядку, не закінчила сесію, просто взяла і вимкнула. Тому зарядка не бачила простою. Тобто вона думала, що машина просто не бере потужність і заряд продовжувався, і гроші за прості не капали. А з іншого, коли воно не могло підтягнути релешку, вона себе поводила так. Я так і не зміг це засняти, але я просто про це розкажу. Коли я відкривав чи закривав двері, скло не піднімалося і не опускалося. Виходить, що я при відкритті дверей вона чіплялася за резинку. Також була проблема, коли закривав, вона упиралася в резинку і потрібно було піджати, щоб вона закрилася. Також не працював світло в салоні. Приборка світилася, наче вона працює, все було норм, але коли я вмикав автомобіль, не вмикався, не було значка Ready, тобто вона просто не вмикалася. Але вона 5 хвилин десь стояла, мабуть, набирала конденсатори чи ще, я не знаю, як воно там конкретно працює, але через пару хвилин вона підхватувала щось і вмикалася. Вмикала подачу від самої батарейки великої. Коли я підключав ОБД-шку в режимі запалення, було десь 10,5-10,3 вольта. Коли вже підмикалося живлення з великої батарейки, вже було стабільно 14. І вона постійно якось її просинається, підживлює. І коли я навіть повністю вимикаю машину, все одно там було на роз'ємі ОБД 14 вольт. І зараз настав час міняти акумулятор. Нам забороняють зараз вже міняти акумулятор у дворах, тому найлогічніше рішення – це приїхати до лісу. Що нам потрібно для заміни акумулятора? Мабуть, це сітка для великого тенісу, але ми її відкладемо. І сам акумулятор. Ось такий акумулятор – це Excite на
20 ампер годин, 21 точніше. І він дуже дивно виглядає. Я коли його придбав, я дуже сумнівався, що це те, що мені потрібно. Тут в комплекті ось такі болтики йдуть і акумулятор. Це мотоциклетний акумулятор BMW-шний. І бачите, тут замість кругленьких клем ось такі дивні штукенції. Щоб витягнути і замінити акумулятор, там треба зняти багажник, і я не знаю, що потрібно. Але точно знаю, що нам потрібні ось такі ключі з зірочками. І на всяк випадок я взяв ключик на 10 і ось такий розводний ключ, бо я не знаю, що там. Зараз будемо розбиратися. Ну і ні для кого не секрет, що сам акумулятор знаходиться під капотом. Для цього ми його відкриємо і дивимося, що тут. Тут у нас є зарядка, подовжувач і павербанк з кабелем Type-C, ось таким довгим на випадок, якщо машина сяде і нікуди не поїде. Знімаємо оці штуки. І тут ми бачимо ще одну зарядку. І тепер нам потрібно відкрутити оцей бардачок. Вийшов великий облом, тому що подивіться, де знаходиться акумулятор, і я навіть гадки не маю, як я можу туди добратися, як я це все відкручу, дістану і підключу знову. Тому, мабуть, я поїду на сервіс. Ось пройшло ще 3 дні, і я приїхав на сервіс, щоб міняти акумулятор. Нарешті машинка вела себе так само, як і ці 2 тижні. Включалася, виключалася, але постійно давала попередження і обмежувала в функціоналі. Виявляється, щоб туди залізти, потрібно просто від'єднати горловину від омивача. Як бачите, акумулятор вже на місці, а в оригінальному акумуляторі також такі отвори під болт. Туди зверху вставляються перехідники на стандартні пальчики, і це все прикручується. І зверніть увагу, тут оригінальний акумулятор 15-го року, а це 59 помилок, які викликали мої експерименти з 12-вольтовим акумулятором, тож ніколи так не робіть. Це ми зараз калібруємо блок EME, тому що він цього попросив. Також це було викликано акумулятором. Для цього я підключив зарядку до автомобіля і майстер натиснув пару кнопочок в своїй програмі на ноутбуці. А тут видно, що мою батарейку ніколи ще не міняли. Остання заміна у 0 км пробігу. Отже, заміна батарейки пройшла зовсім без проблем і сюрпризів. Не потрібно було нічого підпилювати, все стало на свої штатні місця. І все класно працює. Зараз ще перевірю автономні функції, чи буде працювати автономний клімат уже зразу, і як буде працювати прекондішн, це коли з ключами включаємо кондиціонер. Блін, це реально та функція, якої мені не вистачало більше за всього. Майстер сказав мені а-та-та, і щоб я більше такого не робив. Хоча ще 9 років хай живе собі цей акумулятор. Тому що, як ви бачили, не було в принципі заміни акумулятора на цьому автомобілі. І там стоїть оригінальний BMW-шний акумулятор 2015 року. Розкажіть в коментарях, якщо у вас був досвід, щоб акумулятор також тримався 9 років від випуску авто. Можливо, реально таке у когось було. І тільки вдумайтесь, 59 помилок наробив цей сівший акумулятор. І потрібно було ще калібрувати якийсь блок зарядки. Для цього я просто підключив зарядний пристрій до автомобіля, і майстер на комп'ютері тикнув кнопочку калібровки. І, до речі, це був перший і єдиний раз, поки я за 2 роки скористався штатним зарядним пристроєм. Ну ось зараз запаркувався, вимикаю автомобіль і включаємо автономний клімат. І він запрацював, чого не було до цього. Повністю вимикаємо авто і пробуємо включити. Ось. Запрацювало. І ось такий маленький технічний випуск вийшов про заміну 12-вольтової батарейки. Підписуйтесь на канал Кіловат, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. І нагадаю, що я роблю блог на власному ентузіазмі. І якщо ви хочете більше випусків, то підтримуйте мене монобанкою, на PayPal, криптовалютою або спонсорством на YouTube.
А ось тут, тут і тут можете подивитися інші випуски на каналі Кіловат, які можуть вас зацікавити. І не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночок, і ви побачите нові випуски одразу.